На волонтерок Настю Конфедерат та Ярину Чорногуз в поліцію поскаржився нардеп від «Слуги народу» Євгеній Брагар. Дівчата, нагадаю, кілька днів тому не схотіли дивитися в міжміському автобусі російський серіал. Коли ж попросили його вимкнути, водій відмовився. Депутат каже, те, що зробили дівчата, це дискримінація російської мови, тому й пішов з заявою в поліцію. З приводу чого ваша заява? З приводу порушення статті 161. Нардеп Євгеній Брагар подає заяву про злочин у поліцію на волонтерок Ярину Чорногуз та Анастасію Конфедерат. Каже, найбільше його обурило те, що Анастасія сказала водію автобуса. У словесній переправці було вжите слово, що російська мова не повинна лунати в Україні. Це є, на мою думку, неправильно, це є дискримінуючим висловом, який дискримінує громадян України, значну частину громадян України, саме за мовною ознакою. Ця фраза була в контексті того, що російськомовний продукт не має лунати в автобусах, які пересуваються по території України. І це є моя особиста думка. І це є моя особиста думка як патріота, як людина, яка захищала кордони України в 2015 році. І я на неї маю право. 27 січня волонтерки Ярина Чорногуз та Анастасія Конфедерат поверталися автобусом з похорону свого товариша Миколи Сорочука, який загинув від кулі снайпера. У салоні крутили російський серіал. Дівчата попросили водія вимкнути. Той погодився зробити це, якщо інші пасажири підтримають. Не підтримав ніхто. Хто за те, щоб вимкнути російську мову? Хто підтримує? Ми вийшло так, що сиділи на передніх місцях і були дуже близько до телевізора, і там йшов серіал російською мовою, і я так думаю, що російського виробництва, тому що там абсолютно про російське життя було, тобто про російський побут, про це все, яке нам після похорону нашого побратима, а саме хлопця Ярини Миколи Сорочука, нам це дуже сильно морально завдавало дискомфорту. Дівчата вийшли з автобуса до Києва, добиралися, чим прийшлось. Тієї ж ночі водій зателефонував їм і вибачився. Тому заяви в поліцію дівчата вирішили не подавати. Вибачилась і компанія «Перевізник». Наступного ж дня пообіцяли, водія звільнять. Сьогодні ж від коментарів відмовилися. Кажуть, проводять внутрішні розслідування. Юрист Дмитро Гузій каже, слова волонтерок не можна розглядати поза контекстом ситуації, адже вимогу пасажира дотримуватись закону не можна вважати неправомірною дією. Закон про засади функціонування української мови, прийнятий минулого року, в 23 статті чітко зазначає, що мовою поширення і демонстрування фільмів є українською. Тут треба казати про хуліганські дії з боку водія, якого теж можна притягнути до відповідальності. Допомогти водіям, які не мають українського кіно, щоб показувати пасажирам, зголосилася компанія «Ukrainer». Вона знімає фільми про українські міста, пропонує їх перевізникам безплатно. Я сам дуже часто подорожую і надзвичайно рідко роблю це автобусами, саме через те, що забуваю з собою навушники. В автобусах дуже складно пересуватися через те, що тебе атакує весь час якийсь агресивний контент. Можливо, справді в багатьох там водіїв цих маршрутних автобусів немає доступу до нормального контенту, то ми готові з ним поділитися, просто надіслати їм. Вікторія Синиця, Андрій Стасюк, Олександр Тимінський, Дмитро Панов. Новини на Суспільному.